Асоціація Україна-ЄС. Що далі? Основна тема круглого столу, яка зібрала в Чернівцях політиків, експертів з Києва та громадських діячів, які обговорили стан взаємин між Україною та Європейським Союзом в контексті угоди про асоціацію. Про те, чого вже досягли та що планують впроваджувати, дізнаєтесь з наступного сюжету. З 1 вересня цього року завершився тривалий процес набуття чинності угоди про асоціацію України з ЄС. Експерти кажуть, її вплив розпочався ще в 2014 році, коли запрацювали тимчасові механізми. Як результат, маємо збільшення торгівлі з ЄС. То якщо там 5 років тому на Євросоюз припадало приблизно там 20-25% торгівлі товарами і послугами, то зараз це біля 40%. Це істотно. Проміжні результати можна умовно до них віднести і запровадження безвізового режиму цього року, в червні цього року, тому що цей процес також зайняв великий проміжок часу. Це дуже вагомий результат для багатьох людей, які активно подорожують. На першому етапі для України важливо розробити законодавство за європейськими стандартами. Угода про асоціацію передбачає послідовність, тому виконання всіх реформ може тривати як від 1, так до 15 років. Голова фонду Конрада Аденауера в Україні Габріеле Бауман відзначила, що на законодавчому рівні реформи даються тяжко, адже є люди, які виступають проти європейського напрямку. Менталітет – це дуже різний. І є багато людей, які проти цього, так? Дуже багато зараз все-таки в законодавстві дуже багато треба ще зробити змін. Ну, в плані там більше ніж 300 законів, які треба прийняти для того, щоб впроваджувати повністю європейський закон, а потім буде вже майже, ну, буде повністю асоціація, майже це основа для того, щоб написати заяву про членство в ЄС. Такі круглі столи Інститут євроатлантичного співробітництва з фондом Конрада Аденауера спільно проводять в Україні вже 16 років, метою яких є підняття питань, що стосуються європейської та євроатлантичної інтеграції, висвітлення їх на місцевому рівні, обмін досвідом та співпраця. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».